Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми працюємо для вас наживо і маємо нагоду розповісти вкотре нову чергову і свіжу оперативну інформацію. Вона буде здебільшого стосуватися дітей, зокрема оздоровлення. Ну і зрештою навіть тих дітей, які нині на окупованій території. Уявіть собі, а це 234 тисячі дітей, які нині або ж вивезені на території Російської Федерації, або залишаються в окупації, їхній статус, на жаль, знаєте, під таким знаком питання. Тому ж про це все і не тільки, і що можна зробити на такому всеукраїнському рівні з парламентарями, зі зверненнями до міжнародних організацій, маємо нагоду наживо у студії запитати народної депутатки України Ірини Констанкевич. Вона у нашій студії наживо. Мої вітання вам, пані Ірино. Вітаю вас, пані Ірино. Ви знаєте, не дарма сказала, що буде стосуватися чимало інформації дітей. Сьогодні діти всі, завершивши навчання від 9 червня, саме так завершився навчальний рік з вичеткою 170 днів цього навчального процесу, фактично зараз сам на сам батьки, ось як ми, на роботі, а діти такого оздоровлення матимуть чи ні? Що про це говорить Міністерство освіти? Насправді, я хочу сказати, питання оздоровлення дітей в умовах війни – це складна тема, і ми розуміємо, що війна і для дітей якраз таких безпекових умов держава створити не може, так як це має бути в ідеалі. Тому ключовим в питанні оздоровлення все-таки поставлено питання безпеки. Другий аспект, що цими питаннями опікується Міністерство соціальної політики. І вони вповноважені організовувати, що можливо навіть в тих умовах. Я вже десь публічно говорила і навіть виступала з критикою, що, власне, треба було б ці питання Мінсоцу піднімати до початку літа, а не затягувати ось на червень місяць. Тому що ми маємо насправді отаку непросту ситуацію, коли ми маємо в країні велику кількість внутрішньопереміщених осіб, ми маємо дітей з інвалідністю, ми маємо такі соціальні категорії, які би правильно було б оздоровити. Є у нас багато дітей, які потребують психологічної реабілітації, відновлення. І, на жаль, от тільки в кінці червня відбудеться друге засідання координаційного штабу, яке займається питаннями оздоровлення. При Мінсоцполітики, так? Так, так. Це, вони, власне, відповідають за це питання, але з'явилося кілька публічних заяв міністра соцполітики, яка вже сказала, що все-таки діти із цих пільгових категорій будуть оздоровлюватися, їх визначено в кількості 200 тисяч, але от де вони будуть оздоровлюватися, поки що під питанням, тому що ті два державні табори, я маю на увазі Артек і Молода гвардія, вони знаходилися не в тих безпекових умовах, і зараз запропоновано все-таки шукати в гірських, на гірських територіях, де можна оздоровити оці пільгові категорії. Тобто море взагалі для дітей наших буде українське море повністю закрите, ми це розуміємо. Так, і для всіх взагалі, для всіх людей України. Є альтернативний варіант, над яким, знову ж таки, центральна виконавча влада повинна була думати і шукати вже заздалегідь це відпочинок за кордоном. Тому що ми маємо велику кількість партнерів, які відкриті до нас, вони гостинні, вони такі, знаєте, дружелюбні до України. І я думаю, якби були від нас відповідні клопотання, то на зустріч нам би пішли б і в Болгарії, і в Хорватії, і в Італії. Я думаю, що от відпочинок і оздоровлення дітей тут би нам не відмовили. Наразі ми маємо тільки локальні групи. От Грузія запропонувала оздоровити діток з певними групами інвалідності. Ну, можливо, ще напрацюють. Але, знову ж таки, це не відповідає потребам, які наразі у нас є. Для того, щоб, до речі, компенсувати цю ситуацію, мені відомо про ініціативу фонду Ігоря Палиця тільки разом. Вони зараз будуть оздоровлювати дітей на Буковелі. Цей табір має безпекові укриття. А, до речі, є укриття вимогою до оздоровлення?
або бомбосховища, або укриття. Це перша обставина, яка уможливлює відпочинок. Так ось, на Буковелі є таке укриття, і там будуть дітки оздоровлюватися, і це кілька категорій. Діти військових, перша категорія – діти загиблих, діти поранених, і, наскільки мені відомо, для міста це діти усіх військовослужбовців. Тому... А внутрішньопереміщені, ось ця категорія? Ну, наразі внутрішньопереміщені це питання, яким мали би опікуватися Міністерство соцполітики, шукають варіанти, і я сподіваюся, ну, що до червня місяця вони все-таки запропонують ці варіанти. Але ви знаєте, ви кажете, дійсно, робоча група напрацює ці варіанти до кінця червня, залишиться 2 місяці літніх канікул, щоб встигнути оздоровити. Уявіть собі, який масив є дітей, тільки говорячи про нашу Волинську область. Ну, ось тому треба було про це говорити, починаючи... Це до Марини Лазебної, правильно? Так, це і, знаєте, мене ще здивувало у риториці про те, що визначено орган, який буде контролювати оздоровлення. Тобто, що контролювати, якщо воно ще не організовано? І це буде національна сервісна соціальна служба. От щойно створена, вона десь вже як майже рік функціонує. От вони будуть контролювати папери, контролювати всі процеси, а самих процесів ще немає. Ну, така дивовижна ситуація. Ви знаєте, інколи часом не перестаєш дивуватися, що настільки створено надструктур, які заважають такому пришвидшенню процесів в Україні. На жаль, попри війну, ось ця така бюрократична сфера залишається. То я вам хочу сказати, що власне, це та сфера соціальна, яка зараз, вона, ну, мала би виконувати, знаєте, таку ключову роль, тому що у нас багато людей потребують соціальної підтримки і допомоги. Якщо раніше це були пенсіонери, то поруч зараз із пенсіонерами в зоні ризику і діти, і молодь, і ті категорії, які є пільговими, так звані, з інвалідністю. А тут ми бачимо, в міністерстві відбуваються ротації, і заступником міністра соціальної політики призначають особу, якій 26 років, молоду дівчину, яка досвіду роботи у цій соціальній сфері, звичайно, не мала. І вона буде вповноважена якраз займатися міжнародною роботою. Тобто те, що треба, ну, його не те, що робити, його треба робити 24/7, тобто постійно. Але, ну, ось такі дивні кадрові призначення, і це знову ж таки спонукає мене десь повернутися до тих попередніх часів, дежавю, коли ось такі кадрові призначення не відповідали реальним потребам суспільного життя. Ви знаєте, от як ви думаєте, чи буде відпочинок дітей і оздоровлення на Світязі? Ну, от багато хто говорить про те, що так, на Шацьких озерах ми всі знаємо нашу перлину, але є дуже близько межа до білоруського кордону. Як ви дивитесь на це? Чи просто батьки з дітьми можуть туди їхати, але такого санкціонованого відпочинку? Тому що ми ж знаємо, так, є ж чимало санаторіїв. Так, ну, ключовим все ж таки є безпековий фактор. І держава на цьому вкотре акцентує увагу, що оскільки центральні органи державної влади не можуть забезпечувати безпеку, то вони і не беруться за організацію цього відпочинку. І це правильно. Якщо батьки вважають, що вони можуть десь там переїхати до озера і бути поруч з дитиною, і мати автомобіль, і, не дай Боже, в разі повітряної тривоги, переїхати в безпекове місце, ну, то це інша ситуація. Але ось укриття має бути забезпечений транспорт для логістики, має бути ще ціле... На вивезення майбутнього. На вивезення, так. Евакуації, на випадок чогось. Так. Тому тут отакі масові організовані відпочинки, оздоровлення дуже проблематичні, тим більше поруч із, ну, от якщо говорити про нашу зону, білоруський кордон. До речі, я б ще хотіла звернути увагу, що Міністерство освіти і науки, вони, власне, періодично доповідають про такі прогресивні способи дозвілля дітей на базі шкіл і на базі закладів позашкілля. І отут я би десь нашим глядачам, ті, хто працюють в позашкіллі, хотіла б на цьому наголосити, що це є можливості, щоб з дітками займатися, можливо, на кілька годин, провести якусь гурткову роботу, якісь майстер-класи, будь-що, але переключити дітей і батьків, ну,
трошки на іншу, так би мовити, позитивну хвилю. І такі вже практики є в Буковині, Чернівецькій області. Я знаю, що активно працюють на Львівщині. Ну, а на Волині, де у нас одне з найкращих позашкіль, це я покликаюся на такий рейтинг загальноукраїнський і позашкілля волинське, воно займає першу позицію. Тому я думаю, що і в нас будуть займатися такою гуртковою, студійною роботою. Це не заборонено, тільки треба ці безпекові заходи теж дотримуватися. Ну, от зрештою, ви знаєте, в нас вже відновили роботу 6 дитсадків, і з 1 червня вже впроваджується. Це таке дошкілля, фактично, щоб батьки могли працювати. Що говорять про відновлення навчання в школах? Тому що, випробовують моменти з укриттями. В цих 6 дитсадках є обов'язкові укриття. Що взагалі на рівні міністерства може бути передбачено? Бо є ж час підготуватися. Не скажуть у жовтні, а ми готуємося до навчального року. Знову ж таки, повертаюся до безпеки і до того, чи є в школах, закладах середньої освіти можливість організувати безпекові оці фактори. Тобто, чи є укриття, чи буде укриття. Ну, ми ж розуміємо, що в деякі, по-перше, одиниці в Україні закладів освіти, які мають укриття і які мають бомбосховища. Це одиничні. Швидше, як винятки, вони існували. Все решта підвали, ви маєте на увазі, такі стандартні, непристосовані приміщення. Наскільки мені відомо, що в більшості областей на 99% цього немає. До речі, я вас вам навіть скажу на продовження. Ви закінчували другу школу в місті Луцьку, це на Львівській, хто знає. Там школа стара, побудована ще за часів Радянського Союзу. Так, це 60-ті роки. Там є бомбосховище, тобто школи старі мають такі бомбосховища. Це той досвід, який ми маємо знову ж таки відновити в своїй пам'яті, і тому що це ті школи, які будувалися після війни, і досвід війни вони несли ще впродовж тривалого часу. До речі, в другій школі, де я вчилася, у нас була потужна така військово-патріотична підготовка, і в нас була стрільба в тирі. І я от, будучи школяркою, я вчилася стріляти в шкільному тирі. Я не скажу, чи це, не пригадую, чи це в кожній школі був тир, але в другій школі був тир. Тому, дай Боже, незабаром закінчиться війна, і нам треба до цього повернутися, і військово-патріотичне виховання має постати як ключове. Тому що Росія з її імперськими намірами і диспозицією, вона нікуди не дінеться. І недаремно кажуть про цю війну, що це не локальна війна Росії, Україна, що це початок Третьої світової. Тому нам треба серйозно думати про безпеку і готувати наступні покоління, щоб вони були кваліфікованими, озброєними і знаннями, і уміннями всіма загалом. Але зрештою, я так собі уявляю, що вийти на офлайн можна буде, тільки маючи у школі укриття і безпекові умови. Ну, наразі так. Тільки такий момент. Наразі що так. З програмою, яка сьогодні, як ви сказали, з імперською Росією буде позбавлятися усього російського в зарубіжній літературі, зокрема, вже є такі заяви Міністерства освіти? Ну так, війна змусила нас повернутися до освітніх програм і, власне, здійснити їх ревізію. Тому що багато імперських наративів, вони зашиті в освітніх програмах. І якщо, скажімо, програмою з історії вдалося оновити, актуалізувати в умовах незалежної України, то програма з літератури зарубіжної, вона значною мірою формувалася на тих російських наративах класичної російської і сучасної російської літератури. Якщо уважно проаналізувати зарубіжну літературу, де компонентою була російська, то вона складала десь 70-80% російської, а решта, от настільки інша зарубіжна література, тобто англійська, французька, німецька і таке інше. І цілком справедливим є те, що ось теза про те, що війна стала
тією діагностикою, перевіркою на ті наративи. І ми побачили, що покоління нинішнє російських військових, вони формувалися на тому Достоєвському, на Пушкінову, на Горькому і багатьох інших, які вважали українців недоукраїнцями, малоросами, хахлами. Вони вважали, що України як народу, як держави немає, що ми Малоросія, тобто додаток до Великоросії. І оця ідеологія руского міра, вона формувалася не за часів Путіна. Вона формувалася, от я аналізувала, не дивлячись, що, власне, її як доктрину десь започаткував Петро І, але насправді це ще раніше. Тобто це все я бачу витоки ще в 17 столітті. До всіх указів, які були потім так, до Закону. Так, не кажучи про Валуївські, Ємські, про заборону Катерини ІІ, як вилучалися букварі, як заборонялися друк українських книг. Тобто це, що би ми не говорили, це одна із компонент геноциду щодо українців. Тобто, знищити їх можна і фізично, але нищення духовне – це, напевно, надзавдання, яке стояло. Тому що фізично можна продовжувати в народженні наступних поколінь. Але якщо це будуть народжуватись ті, хто містять собі ген оцієї національної ідентичності, тому українці для росіян, так як це говорять їхні чиновники, еліта російська, для них це, як вони називають, загроза. До речі, от їхала до вас на ефір і слухала про коментар, заяву керівника Росатома, який у себе в Твіттері написав, що Росія не буде себе почувати у безпеці, допоки існують українці. Тому українців треба знищити, як державу, як народ, як націю, знищити. То ви уявляєте, наскільки у них це вже параноїдальна ненависть до нас, які живуть тут поруч і живуть на своїй території, мають глибоку тисячолітню історію і, власне, мають законне право, природнє право на існування. Але Росія це хоче спростувати от такою агресією і геноцидом. Яка відповідь має бути українців? Зрештою, позбутися в зарубіжній літературі таких російських наративів, як ви говорите? Так, відбулося вже кілька засідань робочої групи. Я знаю, що в цій групі працюють фахові українські експерти. І це філологи здебільшого, здебільшого філологи, і які відстояли, щоб вилучити із російської програми зарубіжної, так, і Пушкіна, і Достоєвського, і Булгакова, і багатьох інших, лишився тільки Гоголь. «Вечора на хуторі Бліз Діканьки», наскільки мені відомо, так. Як Але думаєте, далі буде підручник. Читатися українською буде все ж таки цей твір в перекладі українською мовою? Я думаю, що так, звичайно. В програмі самій. Так. Є ще одні моменти, які стосуються дітей. Є постанова звернення до Організації Об'єднаних Націй з приводу дітей, які нині перебувають на окупованій території або вивезені до Російської Федерації. 234 тисячі таких дітей. Уявіть собі, яка величезна цифра. Ось тут ще напрямок дітей, знаєте, які хочуть зрусифікувати, ось так умовно скажу, вкрасти, я не знаю, зробити з українців росіян. Як ось цей момент, наскільки це має бути, знаєте, таким фактором до покарання і відкриття кримінальних проваджень? Ну, я не кажу там про Гаагу, але умовно. Ну, не умовно. Я вважаю, що треба насправді за ці речі. Знову ж таки, це ознака, один із факторів геноциду. Тому що, власне, отакі злочини щодо мирного цивільного населення і, зокрема, дітей, вони кваліфікуються як міжнародні злочини і вони будуть розглядатися підставово в міжнародному суді і в трибуналі, до якого ми вже готуємося. І, можливо, наші глядачі знають, що вже 42 судді із міжнародного суду
працюють в Україні, збирають ці свідчення. І... Це якраз трибунал ООН, якщо я не помиляюся. Ні, не трибунал. Це буде окремий трибунал на зразок того, що як був Нюрнберзький трибунал. Але ООН має, так, але ООН має тільки свою частку повноважень, ООН не може здійснювати такі... Усі злочини всього спектру, правильно, брати так, для розгляду? Тому щодо дітей, насправді, ви правильно наголошуєте, це злочин. І тут питання... І щодо тих дітей, які силоміць вивезені в Росію, які є українцями по факту народження, по факту навчання і всього іншого, але їм там примусово дають документи, переписують російські, російська влада прийняла рішення про те, що їх можна усиновлювати, тобто свідомо позбавити їх пам'яті, позбавити їх знань про те, звідки вони, що вони. І, власне, ну, знову ж таки, чому я кажу, що це геноцид? Нас позбавляють цілого покоління, покоління уже народжених, бо ми ж розуміємо, що це українці, які через 10-15 років вони могли б і будуть дорослими людьми, але ким вони будуть і де вони будуть. А ще одна така обставина, що, власне, йдеться і про тих дітей, які зараз не тільки на Сході, але й на Заході. І їх теж кілька десятків тисяч, тобто це в країнах Польщі, Німеччини, Італії, вони розкидані по світу. І учора у нас було таке засідання на базі 5 парламентських комітетів з питань якраз переміщених осіб. Переміщені особи – це ті, хто внутрішньо переміщені, це ті, котрі і на Заході, і ті, котрі депортовані до Росії. І от ключові питання, які ми окреслили, це якраз стосувалися соціального, правового, гуманітарного заходу оцих трьох категорій дітей. Тому що ми бачимо, що це злочини. Там агресивне вивезення, а тут розпорушити по світу. Але мета одна – знищити українців. Ви знаєте, є ще один геноцид, і я думаю, що ви теж зі мною погодитеся, наші глядачі. 94 спортивних об'єктів в Україні вже зруйновано, уявіть собі, на збитки понад 130 мільйонів гривень. Ну і це ще далеко не кінець. Уявіть собі, 388 епізодів знищення культурних пам'яток. Це теж ще один із моментів. Ви, мабуть, що бачили в Сєвєродонецьку, нещодавно знищили величезний льодовий палац. Надзвичайно красивий льодовий палац, в якому могли тренуватися зірки саме льодової арени. Його вже нині немає. Там фактично один попіл. Це теж можливо притягувати за це до кримінальної відповідальності? Чи це плюсувати разом про знищення оцих всіх об'єктів, не тільки культурної інфраструктури, але ж будь-якої матеріальної? Боляче про це говорити, але справді масштаб нищення, він колосальний. І ви назвали тільки одну частку, це спортивна інфраструктура, але ми розуміємо, що там оздоровлювалися там діти, дорослі, що там готувався олімпійський резерв, що там виховувалися ті, хто представляв нашу Україну на олімпіадах, спартакіадах, і ми пишаємося тими спортсменами. І про нищення спорту і фізичної культури Росії – це одна сторінка. Ми можемо тут же ж говорити про те, скільки об'єктів культурної спадщини знищено в Україні. Більше 300 церков. 130, якщо я не помиляюсь, ну це станом на кілька днів тому, а зараз, я думаю, значно більше музеїв, будинків культури. Це культурна сфера, вона знищена. Ви подивіться на кількість шкіл, які знищені, до 1000 шкіл. Тобто, якщо ми це десь спробуємо, знаєте, узагальнити, ми розуміємо, що нас хочуть знищити, стерти
землі і через ось знищення такої інфраструктури, яка ну, нас робить цивілізованими і сучасними в колі європейських країн. Тобто це дуже небезпечні процеси, наслідки, але наразі прийнята ось така позиція, що ми це все фіксуємо, ми це все рахуємо і ми будемо це все відбудовувати. Кожна з таких інформацій про кількість знищених об'єктів завершується фразою «Ми переможемо і ми це відбудуємо». От я впевнена, що ми відбудуємо і Маріупольський театр, що ми відбудуємо ці об'єкти спортивної інфраструктури. Повернемо Маріупольський краєзнавчий музей, де дуже багато картин викрадено. Так, і картини, а музей Куінджі, а церкви. Ну, тобто, безперечно, так, безперечно, а Сковородинські. Тобто, безперечно, будуть такі, що вже відбудувати нереально. Але зафіксувати, лишити це як ілюстрацію того злочину, нам це потрібно буде робити. Тому все зараз документуємо і воно буде на суді. Ви знаєте, дуже коротко, буквально до завершення ефіру, мушу запитати про ситуацію із переходом церков Московського патріархату, адже недарма сказали, 100 церков зруйновано, дуже багато з них саме належали до цього патріархату. Я не помиляюся, дуже багато. Практично більшість належали... На сході України, правильно? Практично більшість належали до УПЦ, Української православної церкви, це та, котра мала зв'язок із Московським патріархатом, із російським. Яка ситуація з перемовинами? Я знаю, що ведуться вони на рівні парламенту, хоча це держава в державі, знаєте, ми говоримо про церкву як інституцію держава в державі. Що тут напрацьовано? Ви праві, що держава не може втручатися в справи церковні, тому що в нас, відповідно до Конституції, держава і церква окремо. Але є одне але, яке прописано в усіх європейських документах, що за винятком однієї ситуації виправдальної такої, це коли є загроза національній безпеці. І загроза національній безпеці країни. Ось тоді держава може... має право втручатися. Так, так, і повинна. І у нас на базі нашого комітету відбулися слухання парламентські щодо діяльності релігійних організацій, які мають керівні центри в країні-агресора і в контексті цієї національної безпеки. Це були великі слухання, виступило десь в межах 40 учасників. Це найавторитетніші релігієзнавці, це були представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, це були представники громадянського суспільства. І в підсумку, от вчора ми якраз на комітеті підвели підсумки цих слухань і ухвалили рекомендації за результатом цього обговорення. Створити тимчасову слідчу комісію, яка буде аналізувати випадки колабораціонізму. Тому що коротко тут не можна, але я скажу, в пресі, в соцмережах ми багато читали про випадки колабораціонізму, але, на жаль, Нацполіція зафіксувала і передала до суду тільки одну справу, уявляєте? Тобто десь вони розчинилися, і ми розуміємо, що є якісь такі фактори, які чомусь ці процеси сповільнюють. Тому створюється ТСК, яка буде все це з'ясовувати. Друга важлива теза – це напрацювати законопроекти, які б спростили перехід з УПЦ до ПЦУ. І тут є кілька пропозицій, зокрема, щодо статутів, щодо назви і багато іншого, але це законодавча робота, і вона буде здійснюватися. Далі, ми зареєструємо постанову щодо санкцій проти Кирила та інших релігійних діячів країни-агресора, які ну, власне, культивують ідеологію руського міра. І ось якраз ми підійшли до ключового поняття, на що спирається РПЦ? На ідеологію руського міра. От вони її викликали, оцю ідеологію, вони доводять, що руська церква, вона коріниться
в Київській Русі, і що вони претендують на ось цю нашу спадщину ще з 9-10 століття, тому що це єдина логічна, ну, тяглість. Ось таке вони собі попридумували оці схеми, але насправді це ось привело до війни і до нищення тисяч і тисяч мирних людей, військових, і до нищення нашої країни. Але ми вистоїмо, і Україна переможе. Ви знаєте, Україна перемагає кожного дня, і я все вірю, що з кожним днем ми ближче до перемоги, а ще будемо ближче до перемоги, якщо наші діти будуть читати українською мовою. На сам кінець дуже коротко запитаємо Ірину Констанкевич, скільки книг поїхало до наших дітей за кордон, вони тепер мають змогу читати рідною солов'їною. Яка кількість книжок зібрали? Так, ну за 3 тижні, я похвалюсь, ми зібрали велику кількість, 1500, 1600 з лишнім книг. Це дуже багато. І дякуючи багатьом, як благодійним фондам, громадським організаціям, долучилися видавництва, діти віддавали свої книги. До речі, Іро, дякую вам за те, що, і ваша малеча подарувала свої книги, і вони поїхали за кордон. От сьогодні ми отримали уже з Кракова подяку за те, що Луцьке і Україна подарували їм таку кількість книг. І знаєте, що вони сказали? В першу годину, як з'явилася інформація про те, що у Кракові така кількість українських книг, з'явилося 10 постів про те, а чи можна взяти ці книги почитати? Це свідчить про те, що ці книги як в Мілані, бо в Мілані теж отримали, так і в Кракові, вони вкрай потрібні, і ми, очевидно, ну, дуже правильно відчули оцей запит і вчасно організувалися. А учора мені колеги скинули із групи українсько-литовської парламентської дружби про те, що у Литві теж відкрили такі центри культурні для дорослих і для дітей, і треба зібрати книги. Тобто те, що ми вже працюємо, цей досвід запозичили для того, щоб для українських діток скерувати книги і в Вільнюс, і в Каунас. Тому ми будемо, очевидно, долучатися і до цієї акції, хоча ми маємо запит ще від Штутгарта з Німеччини, до нас зверталися з Відня, ну, тому ми стали десь такими, знаєте, як би правильно сказати? Інтернаціональний хаб зі збору книжок. Зі збору книжок. І тут я, знаєте, ще є така одна в мене гірка нотка, якась жінка мені написала в своїй збуці. От, ну, навіщо цим займатися? Навіщо кошти витрачати на книги? Краще би купили щось для армії. Я от поспілкувалася з нашими військовими, і вони сказали: Ірина Мурсланівна, ви все правильно робите, тому що ми там, на Сході, захищаємо Україну, аби наші діти відчували себе вповні українцями, щоб вони читали, щоб вони розвивалися, і для цього їм треба якраз українська книжка. Тому я вважаю, що ця книга є так само ще однією ланкою нашого цього фронту. Хтось на війні, а ми маємо свій фронт, і тут треба цю роботу робити. Тому якщо наші глядачі мають бажання переглянути свої бібліотеки, і якщо ваші діти виросли, ви маєте гарні книги в гарному стані, які дуже хотілося подарувати ровесникам за кордоном, то це найближчі наші пункти збору для Відня, для Штутгарта і для кількох міст Листви. Долучайтеся, так як долучилася ваша дівчинка. Отака була історія, і в нас спільно, ви знаєте, насправді кожен тримає свій фронт, ми ж продовжуємо тримати свій інформаційний фронт. І з вами працювала разом з Іриною Констанкевич, народною депутаткою України. Дякую вам за ефір наживо і за інформацію щодо оздоровлення дітей, і не тільки глобально, українського фронту загалом. Дякую. Дякую вам. Дякую всім глядачам по добік екрану. Не перемикайте, будьте з нами. Як завжди, намагаємося вас інформувати, аби, знаєте, ви знали більше по добік екрану. Збираємо для вас оперативну інформацію. Попереду новини. Будьте з 12-м інформаційним.